Бачите, які гостинні люди. Перший раз у Бродах проводжу зустріч, маю можливість з вами спілкуватися. На жаль, графік дуже напружений, бо за годину чи за півтори вже маю бути в Буську, потім Мостицьке, потім Львів, потім ефіри, тобто галопом по Львівській області. Але краще так, ніж ніяк. Правильно чи ні? Я щиро дякую, по-перше, що ви прийшли, бо така погода справжня осіння, сильний вітер і не дуже затишно, але головне, що поспілкуємося і стане тепліше. Дякую вам, що ви прийшли. А я приїхав до вас для того, щоб розказати свою позицію, позицію нашої партії, чим займаємося, чим ми йдемо на місцеві вибори, що будемо робити і що робимо. Зараз до місцевих органів влади у нас йде майже 18 тисяч кандидатів у депутати. По Львівщині до всіх рівнів виборчих органів, до міських рад, до районних, до обласної ради, у нас йде майже 2 тисячі кандидатів у депутати. Це така потужна колона, яку я веду як лідер радикальної партії на вибори з однією метою. Головне завдання, яке я перед собою ставлю, перше, це радикальна зміна політичних еліт, отак як ми в парламенті це зробили. Я обіцяв, коли ми йшли на парламентські вибори, що жодного діючого депутата не буде у Верховній Раді від радикальної партії. Я слово дотримав. Усі 22 народні депутати, які пройшли за списком радикальної партії, ні один не був у депутатах, ні один не був десь при владі, ну крім мене. А всі інші – це нові люди і всі молодь. Крім, ми зробили виключення Юрію Шухевичу, Юрію Романовичу Шухевичу, легендарному сину, легендарного командира УПА. І я вважаю, що це відновлення історичної справедливості, що нарешті на 24-му році незалежності син командира УПА став народним депутатом України. До речі, влада повернула і це дуже символічно, і символічно, що саме народним депутатом України від радикальної партії став. Бо коли люди по 30 з гаком років відсиділи в тюрмі за незалежність країни, не зрадили, то саме вони мають бути депутатами. От, до речі, влада Порошенко схімічили, і для того, щоб не Шухевич відкривав нову сесію Верховної Ради, а відповідно до Конституції, найстарший депутат за віком відкриває нове скликання парламенту. Так склалося, що в радикальній партії наймолодший депутат Верховної Ради Альона Кошелєва і найстарший депутат Верховної Ради Юрій Шухевич. Так Путін разом з Порошенком, щоб не дати можливості відкривати Шухевичу сесію нового парламенту, бо це було б символічно, да? То вони протягнули депутати Звягільського. Звягільського, по якомусь Донецькій області, 1500 голосів набрав і став народним депутатом. А він на 3 місяці старший Шухевича. І вони спеціально це зробили для того, щоб не дати можливості Шухевичу відкривати новий парламент. То такі проходимці, такі авантюристи. Це щоб ви просто знали, як там хімічать навіть на таких дрібницях. Так от, так само і до місцевих органів влади. 95% людей, яких ми зараз ведемо до місцевих органів влади, це нові люди. Це люди, які ніколи не були депутатами, а якщо хтось із них був, то це там дуже невелике виключення. Бо моя ключова позиція, тільки молодь перше може змінити країну, і тому молодь треба вести до влади. Другі – нові люди. Нові, радикальна зміна еліт. Не можуть одні ті самі злодії керувати, 20 років крали, а тут раптом вони помінялися і будуть уже правдивими і чесними. Ніколи не будуть. Швидше молодий научиться, ніж старий злодій припине красти. Тому ми і ведемо саме молодь до місцевих органів влади, для того, щоб там наводити порядок, так само, як вели до парламенту радикальну партію. Я хочу, шановна громада, щиро вам подякувати, що Бродівський район, Броди, на парламентських виборах рік тому за мене проголосувало, за радикальну партію проголосувало 10% виборців. Сподіваюся, що на місцевих виборах результат буде значно кращий, бо в парламенті ви бачите, як ми працюємо, відстоюючи ваші інтереси. Я хотів би дуже коротко сказати про свою роботу, про роботу нашої фракції в парламенті. Я вважаю, що я можу скласти мандат і взагалі нічого не робити. По великому рахунку. Перший закон. 14 жовтня ми відзначали День заснування УПА, Покрову, День козацтва, День захисника вітчизни. Так от на 24-му році незалежності, 8 травня 2015 року, Верховна Рада України прийняла закон нашого народного депутата Юрія Шухевича від Радикальної партії про визнання героїв УПА на державному рівні.
Я наголошую, на 24-му році незалежності, а мали зробити це в 91-му році. Одразу, як тільки розвалився Радянський Союз, одразу треба було визнавати тих, хто воював за незалежність України, героями. Боялися, домовлялися, бо там комуняки сиділи в парламенті, торгувалися, і ніхто не хотів визнавати. От я горжуся тим, що депутат від моєї фракції, і саме моя фракція, добилась прийняття цього закону. І ми нарешті... Це я мав просто дуже коротко, де депутати від Радикальної партії є авторами закону, які набули чинності. Але я хочу про ключові сказати, бо знаєте, є стратегічні якісь речі, а є тактичні. От я про стратегічні речі, заради чого взагалі парламенти мають існувати.